Ви дивитесь інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Сьогодні в Шепетівці відбулося народне дорадче віче, на якому міський голова Михайло Полудюк зустрічався з жителями Шепетівки та пояснював ситуацію з газу та теплопостачанням. За його словами, усі 17 котелень Шепетівки почали подавати тепло в оселі містян, а знижувати тиск газу в газорозподільній мережі міста не будуть. Заступник голови правління ПАТ «Шепетівка Газ» Анатолій Прищук повідомив, природний газ товариству з обмеженою відповідальністю «Шепетівка Енергоінвест» постачатимуть ще приблизно 2 тижні. Адже теплопостачальне підприємство має великі борги перед «Нафтогазом» і не має законних підстав використовувати газ. Генеральний директор «Шепетівка Енергоінвест» Олександр Пустовойт повідомив, сьогодні він перебуває у Києві в «Нафтогазі», де намагається укласти угоду на реструктуризацію боргів. У телефонному режимі він розповів, що гроші для погашення боргу знайшов, тож підприємство працюватиме у звичному режимі. Репортаж про народне дорадче віче та специфіку опалювального сезону у Шепетівці готує до вечірнього ефіру Світлана Парубок. Від неї дізнаємося деталі. Рівень цукру у крові визначали сьогодні експрес-методом усім бажаючим у хмельницьких поліклініках та комунальних аптеках. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького управління охорони здоров'я Людмила Слободяник. За її словами, тих, у кого виявлялися підвищені показники рівня цукру у крові, скеровували на подальше обстеження. Це одна із відвідувачок, яка вирішила скористатися безоплатним експрес-аналізом на визначення рівня глюкози в крові. Сьогодні в Хмельницькому облаштували 10 локацій, де будь-хто міг здати аналіз. У місті Хмельницькому ми також сьогодні, завтра, і комунальна аптека «Віола» почала з понеділка, проводимо вимірювання цукру крові за допомогою глюкометрів експрес-методом для того, щоб у людей, у яких будуть підвищені показники крові, скерувати на подальше обстеження, на консультацію, власне, до лікарів сімейних або до лікарів-ендокринологів. Хмельничанка Тетяна Москальчук каже, що про соціальну акцію дізналася заздалегідь і вирішила це зробити без направлення з поліклініки та черги. Сьогодні прийшла в аптеку перевірити свій рівень цукру в крові. Гарна нагода, може кожен прийти, обстежитися, тому що цукровий діабет – таке захворювання, яке може з'явитися ні звідки. Варто добре стежити за своїм раціоном і після аналізів я вже впевнена, що зі мною все гаразд. За словами заступника міського управління охорони здоров'я, у місті зафіксовано 12,5 тисяч хмельничан з підвищеним рівнем цукру в крові, з яких 2 тисячі на щодень застосовують лікування препаратом інсулін. В Україні є на деяких територіях проблеми з забезпеченням препаратами інсуліну. У місті Хмельницькому орієнтовно до 11 мільйонів коштів виділено з різних бюджетів, в тому числі і з обласного, в тому числі і з міського бюджету, коли нам це необхідно було, коли не вистачало коштів субвенції, міський бюджет добавив 1,4 мільйона для забезпечення препаратами інсуліну. Таблетовані препарати фінансуються з 2 джерел – державна урядова програма «Доступні ліки» та з міського бюджету. Про це повідомила Людмила Слободяник. Сьогодні Всесвітній день цукрового діабету, сьогодні у нас проводиться акція по всіх амбулаторіях. Центр, у нас 12 амбулаторій, в кожній амбулаторії ми маємо свої глюкометри, маємо смужки до глюкометрів. І сьогодні у всіх амбулаторіях проводиться акція по вимірюванню глюкози крові. І відповідно до цієї акції людям даються рекомендації в залежності від рівня цукру. В більшості випадків є вимірення цукру, ми надше серце вимірюємо. Ну, є такі пацієнти, які вже поснідали, то ми стараємося робити рівень цукру, так як в загальному світі, через 2 години після сніданку. Ігор Самолюк каже, що збудниками цукрового діабету може бути не лише зловживання солодощами, а й генетичні фактори та надлишкова вага. Тому здати аналіз на глюкозу варто кожному. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.
Перша інформація, яку розмістили на порталі пошуку волонтерів у Хмельницькому, стосується різдвяного ярмарку. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. За його словами, на сайті Ліга волонтерів, це, власне, і є портал пошуку, заповнили заявку, що потрібно 10 добровольців, які зможуть роздавати листівки-запрошення на ярмарок у різних мікрорайонах міста. Це буде кілька місць, тобто це все буде вирішуватися в залежності від кількості заявок, які залишаться на сайті, але ми плануємо місця найбільших людських потоків. Тобто це центральна частина міста, це такі, як, наприклад, філармонія в мікрорайоні, можливо, виставки, там ще інші там частини міста, тобто де великий потік людей. Нагадаю, що 8 листопада презентували перший в Україні міський портал волонтерів. Ця онлайн-платформа розрахована поки що тільки для хмельничан, розповідає співініціатор проєкту «Ліга волонтерів» Олег Черненко. Це пілотний проєкт, тому що, по-перше, коли запускається будь-який сайт, будь-яка така платформа, потрібно її протестувати, подивитися, що не так, що можливо змінити, як покращити умови, щоб простіше було як знаходити волонтерів, так і безпосередньо працювати на самому сайті. Ну і зараз ми подивимось, що варто змінити. Ну, поки що, от я знаю, що вже от станом на зараз зареєстровано 10 волонтерів на ярмарку. Відповідно, побачимо, що це працює в місті. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше о 19-й годині. На все добре.